Гість нашої програми – голова районної державної адміністрації Михайло Михайлович Русанюк. Добрий день, Михайло Михайловичу. І почнемо з того, що попросимо вас розповісти, як долаються наслідки градобою у Виноградівському районі. Так, безумовно, градобій 21 червня приніс нам такі клопоти, як не було його вже давно ще з періоду паводку. Більше 6 тисяч будинків приватного сектору пошкоджено і 47 об'єктів соцкультсфери. Це школи, садики, амбулаторії, клуби, різні установи. Тобто надзвичайно великий ущерб приніс нам цей градобій. Підраховано спеціалістами, орієнтовна сума збитків по Виноградівському районі 79 мільйонів гривень. Ми чекаємо розгляду на засіданні Кабінету міністрів для того, щоб виділили якісь кошти на компенсацію, на відновлення чи на, розглядається варіант, цільової матеріальної допомоги у грошовому еквіваленті. Ці 2 мільйони 100 тисяч гривень – це не компенсація за відновлення покрівель. Це ж ніяк не на те, щоб перекрити повністю будинок. Це більше моральне. Це моральне, і ми видали сільським радам ці кошти для того, щоб вони могли першочергово найбільш кричущі проблеми вирішити. Це не обов'язково повинно бути там по 500 гривень на сім'ю чи по 500 гривень на один будинок. Це ж ніяк. Кожна сільрада приймала своє рішення, яким чином розподілити ці кошти. Якщо б сільська рада визначилася, що за ці гроші ми ремонтуємо повністю дахи, там, для прикладу, 10 інвалідам, 10 багатодітним сім'ям, то по 20-30 тисяч гривень можна було вирішити 20-30 будинків, для прикладу, на селі. Можливо, і такий механізм. Але кожна сільська рада, депутатський корпус, сільський голова визначали самі, як краще використати ці гроші. До речі, пройшла інформація, що там два КАМАЗи чи дві фури прийшли із шифером, десь там москаль домовився. Так. Потрапило щось до Виноградівщини, на Виноградівщину? Так, безумовно потрапили. В першу чергу ми роздали тим селам. Прийшло, якщо точніше, бути 2265 шиферів і прийшло 559 рулонів рубероїда. Приблизно пропорційно від кількості пошкоджених будинків ми роздали сільським радам. І так само. Можна було роздати по одному листу, який користі не принесе, а можна було віддати 50-100 листів і перекрити 5-6 будинків, чи там одиноких, чи ті, які дійсно потребують. Знову ж, ну, безумовно, цього не хватить. Так? Королев отримало 550, 400, Олешник, 250, Теково. Звичайно, це всі проблеми цим не вирішимо. Але а як розділили берови це шифер, ви знаєте? Я знаю, ми провели моніторинг, десь виділили 50 листів шифера повністю, закрити один будинок, десь виділили 100, а десь перекрили соціальну сферу, чи то ФАП, чи то приміщення на сільраді, чи то клуб. Але в будь-якому випадку сільський голова рішення сам не приймав, обговорювали колегіально на сесії, вирішували, куди найгостріша є потреба. Ми розширили програму «Власний дім». Це 3% кредит, державна програма, яка працює, програма на рівні області. Програма «Власний дім» була зумовлена на те, щоб забезпечувати енергоощадні технології, таке інше, інженерні споруди. Поки що ці всі лінії не працюють по всій області. Всі заявки розглядаються лише на відновлення покрівлі. І якщо порівнюємо заявки на «Власний дім» до градобою, то їх було 8-10 на місяць. То зараз, я сьогодні підписав 80 минулого тижня, і близько 250 заявок вже ми відправили на Ужгород. Безумовно, є ймовірність того, що не всі не одразу будуть отоварені, але процес іде, ми клопотання
виписуємо гарантійні листи, відповідно всі документи готуємо. Ще одне питання, яке стосується земельної ділянки, зокрема скандальної, на мій погляд. Це питання прозвучало у засобах масової інформації минулого тижня. Йдеться про ділянку поблизу села Шаланки. Що це за ділянка? В чому суть проблеми? Ну, до мене, як до голови адміністрації, звернулися жителі села Шаланки, в особі голови села, є офіційні звернення, є підписи жителів, які обурені тим, що на території сільської ради невідомі особи, невідомі для когось, але голова села має фото, відео, докази, показав, що відомі особи почали використовувати земельну ділянку, яка їм не належить. Так, безумовно, земельна ділянка – це 36 гектарів на околиці села Шаланок. Вона за межами населеного пункту на території сільської ради села Шаланки, 36 гектарів. І використовується, почали розорювати, почали проводити роботи по насадженню багаторічних насаджень, полуниця. От, почали вже проводити роботи і підняли ми всі документи, які є в реєстрі. Ця земельна ділянка державної форми власності. Тобто, то є земля державна, і хтось почав уже на її використовувати. Змону такого бути не може, це є неправильно. До моменту встановлення, оформлення всіх установчих документів ніхто не має права користувати державну землю. Заявки є? Заявки до райдержадміністрації не надходять, тому що цими землями розпоряджається облдержадміністрація. Але ми зв'язалися, заявки були від Коломийського підприємства, але їм відмовили. І те, що написали заявку, не дає підставу використовувати цю земельну ділянку. Альохін Віктор Вікторович підняв це питання, що люди обурені, що вони собі планували цю земельну ділянку під пасовище чи під якісь інші цілі. Але і якась людина прийшла і почали... Коломийське підприємство, да? Коломийське підприємство, але у заяві шаланківського голови є чітко вказано, що громадянин Любімов Олег Вікторович здійснює самовільне використання земельної ділянки. Скажіть, будь ласка, яка ситуація із радгоспом Виноградівський, радгоспзавод Виноградівський? Сходять слухи, що нібито хочуть його реанімувати. Хто і за які кошти? Дав би Бог, щоб ми реанімували завод радгосп Виноградівський, але станом на тепер цей завод не діючий. Нещодавно постановою Кабінету міністрів призначений керівник, новий керівник, Великодний В'ячеслав Вікторович. Він призначений був, ми з ним говорили. Основні завдання, які йому поставили ми, вони були досить чіткі. Це відновити, якщо не повністю, то частково, чи якимись сегментами, чи в цілому завод відновити роботи, але почати випускати якусь продукцію, залучати інвесторів, якщо це потрібно. Але першочергово задачі і ми йому ставили, і йому визначив Кабінет міністрів провести інвентаризацію наявного майна. Оскільки не секрет, що радгосп завод Виноградівський вже багато років в різних судових спорах. Хтось від когось відкупив, захопив і таке інше, і таке інше. Станом на тепер є призначений Кабінетом міністрів керівник, який повинен провести найближчим часом інвентаризацію всіх земель, відповідно всіх майнових комплексів, які є, і відповідно почати роботу. І вже ми розглядали з індусами можливість на базі радгоспу завод Виноградівський будівництво міні-молокопереробного цеху. Тобто, вже якісь перші кроки. Замість вина молоко. Вино, в радгоспі також само були ферми. Тобто, не обов'язково вино десь, де є. На Туркогаті. На Туркогаті, да, розглядалося біля Широкого, в них там була ферма, щоб там розпочати щось робити. Якраз вчора їздили туди. Поки що питання відкрите, індуси відповідь до кінця не дали. Директор повинен займатися роботою, хоча б привести все в порядок.
Учора, наскільки мені відомо, ви їздили знову на прикордоння наше, зокрема там Вилок, Петрово, Братово. Що там роблять зараз ці підрядники із міжнародною дорогою, в якому вона стані, коли буде закінчена, і чи не надто дорого роблять цю дорогу? Так, безумовно, майже кожний третій день, тому що такий потужний об'єкт не ботується на території області. Якщо врахувати, що в загальному Закарпатську область прийшло 100 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку, 32 мільйони будуємо зараз у Венгрівському районі. Ну, це для мене це є показник. Та? Тому перед іншими сільськими головами райдміністрації кажу, кожен раз буду ставити каву, хлопці, але тому що знаю, що третина бюджету йде на Виноградівський район. Роботи проводяться. Виграла київська фірма бітунова САД. Ну, можливо, юридична назва трошки правильніша якась, але виграла київська фірма, яка в себе має австрійських інвесторів, яка має потужну техніку. Сам переконуюся в тому. І бачачи, як працюють, то дорога буде слугувати. Будівельники говорять, їм 2-3 тижні потрібно для того, щоб завершити. Ну, але це залежить ще плюс-мінус тиждень, в залежності від погодних умов. Але це не є проблема, оскільки 25 років ми взагалі там нічого не робили, а зараз 5,8 кілометра буде капітального будівництва. Але вся дорога в нас більше 20 кілометрів. І ніхто не казав, що ця дорога не буде зроблена. Капітальним ремонтом буде охоплений відрізок 5,8 кілометрів. Орієнтовно від церкви в селі Петрово до церкви в селі Ботар. Так, а всі інші участки будуть проведені поточним ремонтом. Окремо. Ця фірма, так? Не обов'язково ця фірма, тому що вони поставили лише асфальтний завод, який видає 1200 тонн асфальту в день. Жодна інша фірма не використає таку кількість асфальту за день. Тому або будуть робити служби облавтодора, або якщо будуть великі участки дороги, які потрібно капітально ремонтувати, можливо, буде і ця фірма. Цієї фірми стоїть завдання першочергове ці 5,8 кілометрів. Тому що все ми не зробимо, але дорога буде в нормальному відремонтованому стані. Ота 5,8 кілометрів буде європейської дороги, на яку дають, до речі, гарантію мінімум 10 років. Ця ж фірма дає гарантію. Про вартість робіт, можливо, і багато. Можливо, і якщо порівнювати до європейських цін, то можливо і небагато. Але визначає ціни однозначно замовник «Укравтодор». Розробляє проєктно-кошторисну документацію, де закладається вартість. І цей же проєктно-кошторис проходить експертизу. Безумовно, то ми до цього не маємо Відношення, оголошувала тендер «Укравтодор». Вони ж замовляли документи, вони ж проводили, подавали на експертизу. Відношення до цих документів ми не маємо. І навіть до грошей, тому що вони цільово пішли на «Облавтодор», ніякі перерахунки через нас не проходять. Зрозуміло, мільйони не наша дорога і все. Так, саме головне, що нам роблять дорогу, а контролюючі органи хай контролюють, нема з цим проблем. Тендер виграли, виставляють умови і все, виконуйте. І тоді не повинно бути ніяких проблем. Можливо, і дорого, можливо, і ні. Я не спеціаліст, є будівельники, є експерти, є КРУ, є різні організації контролюючих у нас дуже багато. Хай контролюють, така їхня функція. Добре, я дякую вам за те, що знайшли час поговорити, розповісти про важливі питання, які цікавлять людей. І нагадаю, що спілкувалися ми сьогодні із головою адміністрації Михайлом Михайловичем Русаньком. Дякую.